Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Раї». В ефірі новини. У студії Надія Пилип. Сьогодні у випуску. У Коломиї посеред білого дня влаштували стрілянину. Є поранені. Місто за 3 роки переведе споживачів стеку в комунальне теплокомуненерго. Давні написи оживають. На івано-франківських будинках реставрують давні вивіски. У Коломиї посеред білого дня стріляли з гладкоствольної зброї. Є поранених 2 людей. За даними поліції, на вулиці Чайковського конфлікт між кількома молодими особами переріс у стрілянину, внаслідок якої було поранено 2 осіб. Один із постраждалих у дуже важкому стані в лікарні. Його оперували 8 годин, після чого відправили до Івано-Франківської обласної лікарні. У другого стан середньої важкості. На місці події поліція вилучила гільзи від гладкоствольної та травматичної зброї. Більше інформації поліція обіцяє надати найближчим часом. Триває слідство. Вчителям Рогатинського району таки виплатили заборгованість по зарплаті, хоч і не повністю, на 90%. На засіданні Кабінету міністрів прем'єр-міністр Гройсман підписав розпорядження про виділення 7 мільйонів гривень на погашення заборгованості. Нагадаємо, напередодні початку нового навчального року освітяни Рогатинського району вийшли на страйк і перекрили дорогу Львів-Івано-Франківськ, вимагаючи погашення заборгованості по зарплаті. Близько 900 освітянам району боргували зарплату за 2 місяці та не виплатили відпускних. Усе через те, що є недосконалою формула, за якою профільне міністерство здійснює обрахунок виплат для учителів. Освітяни погрожували і надалі вдаватися до радикальних дій, якщо їх не буде почуто. 3 вересня прийшла освітня субвенція, яка передбачена кошторисом на наші навчальні заклади. Прийшло 2,5 мільйони і нам заплатили за липень місяць 38%. А 10% заплатили швидше. Тобто за липень місяць погашено 48% відпускних. Вчора відбулося засідання Кабінету міністрів, на якому розглядалося питання додаткової освітньої дотації для Рогатинського району. І наскільки сьогодні вже стало відомо, що вирішено дане питання і підписано розпорядження прем'єр-міністром Гройсманом, щоб виділити Рогатинському районі 7,5 мільйонів гривень на погашення заборгованості по відпускних. Даної суми нам не вистачить закрити липень повністю і серпень, але практично 90% серпня буде закрито. Тепломережі приватної компанії «СТЕК» протягом 3 років перейдуть у комунальну власність. Це передбачає меморандум, який підписала компанія з Івано-Франківською міською радою. За умовами документа, комунальне підприємство «Теплокомуненерго» отримує в оренду на 3 роки приватні тепломережі з правом подальшого викупу. Необхідність такої угоди в міськраді пояснюють низькою якістю обслуговування приватною компанією своїх клієнтів. Подробиці – далі у сюжеті. Неконкурентний ринок. Цим в Івано-Франківській теплоенергетичній компанії «СТЕК» пояснюють проблеми в обслуговуванні своїх клієнтів. Мовляв, за нинішньої ситуації в державі ефективно можуть працювати лише комунальні підприємства. Зокрема, вони можуть залучати міжнародні гранти під гарантії міської влади. Для приватної організації нема ні методів, ні методик, ні правових можливостей використовувати якісь дотації державні, міські, обласних бюджетів, і що призводить до, скажімо так, негативного,
навіть ставить під питання саме існування приватних компаній. Абоненти з ТЕК часто залишалися без тепла, коли домівки клієнтів Теплокомуненерго уже грілися. Щоб виключити можливість повторення таких ситуацій, міська рада поступово перепідключатиме абонентів приватної компанії до комунального підприємства. Для цього планується реконструкція двох та будівництво ще 4 котелень. 3 роки, так здається, що це великий термін, але насправді для такого масштабного будівництва залучення коштів, залучення проєктантів, залучення підрядних організацій, які це мають зробити, тому що це ж не так багато і підрядних організацій, які вміють виконувати такі роботи, і це, очевидно, міжнародний тендер. Для реалізації плану коштів з міського бюджету буде недостатньо, тож міська влада веде переговори з міжнародними організаціями. Ведемо на сьогоднішній день переговори з Європейським банком реконструкції і розвитку, з тим, з яким ми працюємо сьогодні по програмі модернізації наших котельень. Це вулиця Тролейбусна, вулиця Дорошенка. І так само ведемо переговори про надання кредитів на модернізацію тих котелень, які будуть нові збудовані, і на будівництво нових котелень, плюс до того хочемо залучити грантові кошти, так як наш міський голова вже десь мав розмову попередньо з послом Швеції. До слова, протягом 3 років за умовами меморандуму СТЕК зобов'язується і надалі надавати послуги своїм клієнтам. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія РАІ. Поки в Києві лише впроваджують, в Івано-Франківську вже активно діє проєкт із видачею пакунків для новонароджених малюків. Бебі-бокси із предметами першої необхідності вже понад півроку видають породіллям місцевого пологового будинку. Вартість такого подарунку міській раді обходиться у 1500 гривень за один комплект. Та чи підходять вміст і якість дарунку новонародженим, наша Ольга Гриці вирішила про це дізнатися. Підгузники, серветочки, крем. Зараз будемо все приміряти, чи підійшло. Я думаю, що все буде якраз. Це подарунки для новонародженої Яринки. Поки мама Світлана роздивляється вміст бебі-боксу, донечка з татом бійце МАТО. На камеру позувати обоє не хочуть, соромляться. Усі речі з пакунку для малюка Світлані подобаються, каже, із якістю і з наповненням їй усе підходить. Буду користуватися, я думаю, що все буде добре, всі розміри підійдуть. Я думаю, що все буде добре. В Івано-Франківську проєкт із видачею бебі-боксів діє більше півроку. Запозичили його із-за кордону. 15 предметів першої необхідності для малюка. Такий вміст пакунку. Усе узгоджували із медиками, кажуть ініціатори проекту. Такі подарунки для новонароджених могли отримати кілька категорій. Сім'ї учасників АТО, малозабезпечені, інваліди та студентські сім'ї. Не потрібно бігати по ніяких державних структурах, збирати якісь підтверджуючі довідки. Достатньо принести таких базових документів, це копія паспорта мами, тата, де є зазначено дані, де є зазначена прописка, а також документ, який буде підтверджувати цю пільгову категорію. В даному випадку це просто копія посвідчення батька, який є учасником бойових дій. Тепер в Івано-Франківську планують видавати бебі-бокси усім івано-франківцям, які стануть батьками. У міській раді кажуть, продовжуватимуть проект і надалі. Наразі з міського бюджету виділено близько 300 тисяч гривень. Ольга Грицьва, Андрій Соломка, новини телерадіокомпанія РАІ. В Івано-Франківську під штукатуркою на одному із будинків виявили давні написи. Вивіски тих закладів, які раніше розташовувалися в будинку на Шевченка, 74. Їх вирішили відреставрувати. Зараз на місці працює художниця-реставраторка, яку запрошено в рамках відновлення та реставрації давніх вивісок. В планах ще одна будівля. Художники не місцеві. Приїхали вони зі Львова на запрошення організаторів проєкту «Вивіска», який активно діє у місті. Це фасад музичної школи номер 2, що на вулиці Січових Стрільців. Тут завдяки умілим рукам художниць-реставраторок зі Львова відроджується старовинна вивіска. Весь фарбовий шар виглядає так, що там лусочки почали тріскатись, і ми ці лусочки просто намагаємось вкласти і зафіксувати. Використовуємо натуральні всі наші матеріали, тобто жодної синтетики, намагаємось виконати все так, як було виконано
100 років тому. Вони вже закінчили роботу на вулиці Шевченка. На стіні будинку відновили вивіску магазину. Ірина Дудкевич каже, проблема із занедбаністю пам'яток архітектури і, зокрема, вивісок є всюди. Задум був, власне, такий, щоб принаймні законсервувати, щоб вони далі не нищились. Тому що, ну, ви самі бачите, це фасад, різні умови температурно-вологісні, перепади температури і, зрештою, така нездорова тенденція забілювати, замальовувати і просто нищити. Реставрація відбувається в рамках проекту «Вивіски», який в Івано-Франківську діє вже 4 роки. І за цей час ми створили вже майже 200 макетів вивісок, власне, сучасних, і хотіли би змінити цим нашим проектом з реставрацією взагалі кут зору на вивіски, щоб вони не завжди були такими, як ми бачимо зараз. Організатори кажуть, в планах відновити ще з десяток вивісок, які були занедбані, а то й взагалі зафарбовані. Ольга Гриців, Андрій Соломка, телерадіокомпанія «Раї». У 14 років вона стала зв'язковою підпільників, а невдовзі потрапила до радянського концтабору. Сьогодні їй 90, і вона вчить нас, теперішніх, патріотизму на власному життєвому досвіді. На Коломийщині привітали з ювілеєм Параску Угорську. Вона народилася далекого 1928 року, у 14 стала зв'язковою, а потім її та чотирьох подруг підступно зрадили. Жінка каже, навіть не розуміла, як опинилася у в'язниці. Одна дівчина, яка з нами робила, була десь йшла вечором, і її русські словили. Вона думала, що це наші хлопці. Вона не пізнала, вони були з тризубами на кашкетах. І вона їх це все розповіла. І зараз на другий день мене прийшли і заарештували. Далі були концтабори Мордовії та Норильськ, однак ніщо не зламало патріотку. Здоров'я і віра в правоту нашої ідеї дозволили її перебути це все, вернутися на рідну землю і дожити тут, на цій землі, до такого віку. Після заслання Параска Угорська повернулася додому і все життя працювала у колгоспі. Питалися, куди ви хочете їхати? На Україну. Їде додому, тут не лишаюся, бо багато таких було, що залишались, хотіли робити, гроші заробляти. Я мала товаришку таку кордецьку, що ми обидві приїхали додому. Привітати ювілярку прийшли колишні політв'язні і місцева влада. В такому віці основне – це що? Здоров'я. Є здоров'я, ще можна жити. Це вам такий маленький наш подарочок. Наші вітання таке ви будете мати там вже. Також не будемо зачитувати. З Корнича, Коломийського району, Богдан Малецький, Віталій Перейма, телерадіокомпанія «Раї». Стежити за перебігом подій ви можете на нашому сайті. Після короткої рекламної паузи інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей України. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги – новини України. Президент пояснив, чому він не ввів воєнний стан. Питання про те, чому в Україні операція об'єднаних сил досі офіційно не називається війною, поставили школярі Київського ліцею «Наукова зміна». Децентралізація – це не підтримку дитячих громадських організацій, це дещо інше. І це навіть не підтримка регіонів. Дивіться, це є захист інтересів громади. Є громада – село, селище, містечко, місто, район. Зібралися люди, обрали голову. І в них є всі повноваження для того, щоб вирішувати всі без виключення питання місцевого значення, без звернень до області або до Києва. В цьому сутність. Друга позиція, яка має дуже віддалене відношення до децентралізації, це є ключові права і свободи. От на сьогоднішній день фактично в дитячих громадських організаціях вчать бути небайдужим.
А коли ти можеш навчитися бути небайдужим? Тільки тоді, коли ти віриш в те, що ти зможеш щось змінити. Яскравою демонстрацією цього знову є Революція Гідності. Почалась вона з активності неурядових громадських організацій. Почалась вона на знак протесту проти рішення попередньої влади скасувати угоду про асоціацію. Люди просто сказали ні. Також президент попросив школярів написати свої думки щодо майбутнього країни і пообіцяв, якщо серед них знайдуться гарні ідеї, він озвучить їх з найвищої трибуни світу перед представниками ООН. Молодих українців глава держави закликав не бути байдужими і разом боротися за гідне життя і за розвиток України. Ні, ми не запроваджуємо військовий стан, бо цінності демократії для нас не менш важливі, ніж цінності суверенітету. І я довіряю українській нації, українському народу, що ми зможемо пройти військові випробування без запровадження обмежень демократії. Військові операції Об'єднаних сил тут кажуть про шкільне перемир'я, схоже, знають лише вони, ворог його ігнорує. Тобто обстріли відбуваються ледь не кожного дня. Окрім стандартного набору зі стрілецької зброї та гранатометів, окупанти не гребують стріляти і протитанковими ракетами. Тобто сам по собі досить дорогий, а коли чують машини, інколи там машини чи якась техніка, інколи спокійно прилітає. Свої передові позиції захисники називають відносно спокійними, хоч вони і на самій передовій. Кажуть, сусідам пощастило набагато менше. По сусідніх позиціях прилітають не лише міни, вони використовують все, що в них є в наявності. Стріляють з великих калібрів, міномети, кулемети, використовують зенітні установки. Тобто вони луплять дійсно з усього, що є. Це, мабуть, як полігон для них. І згадують і про нещодавні заяви побратимів убитого ватажка донецьких терористів Олександра Захарченка. Наші хлопці запевняють, будь-яка спроба висунутись закінчується для ворога не надто вдало. Та ні, не виходить. Сидять там, як рис. Деколи вилізуть, постріляють так. І все, обратно ховають. Тишина, спокійно. Тиша і спокій для українського сходу – поняття досить відносні. Кілька днів відносного затишшя під самий кінець серпня і помітна ескалація кожного дня вересня. На Харківщині горить 50 гектарів хвойного лісу. Через спеку та вітер вогонь розповсюдився дуже швидко, і рятувальникам довелося залучити пожежну авіацію. Напередодні гелікоптер водою гасив полум'я. До вечора його вдалося локалізувати, але сьогодні продовжують боротися з вогнем. Деякі ділянки й досі тліють. За даними синоптиків, 5-7 вересня на Харківщині триматиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Ситуацію ускладнює і вітер, який у ці дні також посилився. Саме погодні умови сприяли настільки масштабній лісовій пожежі. Продовжується гасіння осередків тління дерев, які там знаходяться, та лісової підстілки. Є попередні причини виникнення цієї пожежі. Це розглядається як небережне поводження з вогнем, а також занос відкритого джерела вогню невідомим лицем. На кордоні з Польщею іноземець на авто намагався проскочити на територію України. Автомобіль на шаленій швидкості протаранив шлагбаум і залетів на територію зони контролю. Ще раніше польські прикордонники зробили декілька попереджувальних пострілів, але це не зупинило порушника. Вже українські прикордонники заблокували авто. За попередніми даними, чоловік перебуває у розшуку. Ймовірно, він був у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Наразі чоловіка затримали українські поліцейські. Далі перші хвилини затримання дивіться без коментарів. Прилади примусової зупинки, підняти виїзні шлагбауми та закрити ворота. Пробивши колеса, автівка від'їхала декілька метрів та зупинилася. Водія було затримано. Групу реагування прикордонників спільно з представниками Національної поліції.
Новий фігурант у справі одеського дитячого табору Вікторія – це директор однієї з підрядних організацій, яка брала участь у будівництві табору. За даними слідчих, керівник привласнив більше 400 тисяч гривень, вказавши у документах та звітах більшу кількість робітників. Обвинувачення прокуратури уже направили до суду. Найближчим часом підозрюваному мають обрати запобіжний захід. За рахунок більшої кількості співробітників було завищено розмір соціального внеску, соціального страхування, і таким чином було завищено вартість будівельних робіт, робіт з реконструкції, що лягло в акти виконаних робіт. Від початку тижня в Умані практично бойова готовність до святкування іудейського Нового року ще кілька днів. Але перші паломники почали з'їжджатись ще минулого тижня. До міста вже прибули 4,5 тисячі іудеїв. Ще з понеділка місто охороняє посилений загін поліції, поліцейські, серед яких уперше жінки, працюють у цілодобовому режимі у дві зміни. Усього майже 600 правоохоронців, і це більше, ніж у попередні роки. Ми посилили слідчо-оперативні групи кінологами, ми посилили слідчо-оперативні групи вибухотехніками, і також в цьому році планується паломників приїхати близько 35 тисяч. Ще одна цьогорічна уманська новинка – мобільний пункт прийому платежів за комунальні послуги безпосередньо в районі паломництва. Іноземці приємно вражені, кажуть, це нововведення значно спрощує процедуру розрахунків. Фонд обращався город і попросив, будь ласка, поставити тут місце, де ми зможемо платити наші долги, узнати, скільки у нас долги, спросити речі, що можна, ну, всі проблеми рішати через цей пункт. Тут є переводчик, значить, хасид, коли підходить сюди, він може говорити на іврит і отримує услуги. Та головна навала паломників ще попереду. Цього року кажуть, що новий 5778 рік за юдейським календарем хасиди відзначатимуть з 9 до 11 вересня. Поки західні області та Київ підтоплювало дощами, Харківщину рекордно висушило. Синоптики запевняють, це аномальна для регіону посуха. Опадів випало менше 2% від місячної норми. Тим часом максимальна позначка на термометрі сягала 34 градусів. Такого сухого августа у нас не було з моменту наблюдення 1849 рік, тобто це порядка 170 років. Останній дощ на Харківщині був у липні. Такі погодні рекорди неабияк нашкодили аграріям. Соя мала стояти щомісяць зеленою, втім пожовкла. І зібрані обсяги будуть значно меншими. В цьому році вона, вроді, і пішла в рост, ви бачите, вона неплохий рост пішла. І завязь у нього пішла, і цвітіння було шикарне. Але за счет засухи, якщо ми зараз внимательно подивимося, вона починає збрасувати цвіточки. Ось вони. Можете на любой подивитися. О чому це говорить? Що вона прекратила завязь. За наступний врожай аграрії бояться. Кажуть, земля пересохла уже більш ніж на метр вглиб. Перед посівом озимини треба обробити поле, а цього просто не можуть зробити. Все, не заліз. Аби бодай якось глибше влізти у землю, аграрії на плуги наварюють додаткові металеві пластини. Хоча б треба зараз таку засуху, хоча б пару суток, щоб пішов дощ. От тоді можна щось працювати. А так, що орудія дуже швидко виходить з строю, що просто ламає або просто не лізе в землю. Синоптики обіцяють, що спека на Харківщині почне спадати уже за тиждень, але умріяний дощ падатиме не раніше 10 вересня. А ось коли чекати селянам зливи, сказати не можуть навіть у довгостроковому прогнозі. Під музику та у теплі і затишку розквітають сімейні остоми. Вирощувати ірландську троянду боєць Андрій Дробіт взявся разом із дружиною. На пустирі біля свого будинку облаштував теплицю із крапельним поливом. Спершу думав про полуниці, але потім зацікавився екзотичною квіткою і купив 6 тисяч саджанців. Зараз тільки починають розквітати, вони як всі розквітнуть, ну тобто їм рівних немає, там ні роза, ні жодна квітка з ним не зрівняється. А хто не йде, а що ви там будете садити квіти? Ми кажемо, та ні, клубніку. А ми думали квіти. Потім наступні. А що ви там будете садити квіти? І ми так, людей там 5, знаєте, більше, всі питають, а що це квіти будуть? І ми так подумали цю
А чому ми дійсно квіти не садимо? 2015 року Андрій пробирався глибокими тилами ворога на сході країни. Він був розвідником. Тоді навчився помічати найменші деталі життя. Надихнувся боєць історіям успіху побратимів. Каже, хоча квіточки ще не окупили витрат, спробувати власний бізнес таки варто. Ці хлопці, які вже почали бізнес, які успішні мають бізнес, вони надихають дуже сильно. Оце серйозна мотивація, дійсно, бо ти розумієш, блін, я ж не сам. Дружина Андрія жартує, що він щодня засипає квітами. У сімейному бізнесі вона допомагає чоловіку і оформляє святкові букети. Що квіти – це набагато краще, ніж поратися на городі. 100% хоч і то доводиться робити тут в теплиці, але все одно. Напевно, кожна жінка мріяла, щоб її кімната була заставлена квітами. У мене зараз останні пару днів так само воно і є. Та у теплиці дозрівають не лише троянди. Поряд із кольоровою плантацією шести барви остуми – усі родичі гарбузові. Росте у нас тут лимон, бересклет, така дуже гарна рослина, малина, потім оця пахнюча штучка називається лаванда, дуже гарно пахне. Перець, якийсь гігант, я не знаю, чому він такий виріс, коротше, але він якийсь дуже великий. Помідори. От там внизу маємо кавун. Ось він, в принципі, вже скоро буде. Постійного місця збуту вирощених рослинок у сім'ї поки що немає. Букети реалізовують власними силами. Люди купують ірландські троянди на подарунок через знайомих та Фейсбук. Щиро вам дякую. Я не сподівалася, тому це могла зробити тільки моя дитина. Дякую. Можна вас обняти? Родина дроботів хоче розвивати квітковий бізнес. У мріях – власний магазин. Таким шнурочком в'яжем, там ще й інші, рафія є така. Це були новини України. Завершує картину дня огляд міжнародних подій. Угоду про вихід Великої Британії з Європейського Союзу незабаром буде схвалено. Про це повідомив міністр із питань Брекзиту Домінік Рааб, виступаючи в парламенті. Однак законодавці з опозиційних партій кажуть, що нинішній план має невеликі шанси на затвердження. Не думаю, що шановні джентльмени на 100% мають рацію, припускаючи, що нічого не змінилося. Ми просуваємося щотижня. Договір буде затверджено найближчим часом. Велика Британія вийде з ЄС 29 березня 2019 року. До цього часу вона має підписати угоду про майбутні відносини з Євросоюзом, а також отримати наплаву економіку, яка за понад 4 десятиліття дуже тісно сплелася з найбільшим у світі торговим блоком. Брюссель відхилив основні положення стратегії Брекзиту, які прем'єр-міністр Тереза Мей сформулювала в липні. Цей план також розкритикували й усередині країни. І він не до вподоби як прихильникам радикального розриву, так і тим, хто хоче зберегти з Європою тісніші зв'язки. Утім, Домінік Рааб свого першого дня після літніх канікул заявив, що переговори просуваються успішно. Ми ведемо розширені обговорення пунктів угоди про вихід, зокрема про внутрішню і зовнішню безпеку і наші майбутні економічні зв'язки. Ми активізували переговори і підходимо до їх фінальної стадії. Пункти угоди здебільшого вже затверджено. Однак його слова не додали депутатам оптимізму. Вони кажуть, що жодна угода уряду меншості Терези Мей найімовірніше не матиме підтримки парламенту. Очікується, що крайній термін укладення угоди з Брюсселем перенесуть з жовтня цього року на листопад. Водночас на фінансових ринках зростає стурбованість через імовірність виходу Великої Британії взагалі без жодної угоди. Не встигла Японія оговтатися від удару тайфуну Джебі, як у країні нове стихійне лихо. На острові Хоккайдо у середу стався землетрус магнітудою 6,7 бала. Є жертви. Після землетрусу на Хоккайдо за епіцентром в районі Ібурі підтверджено загибель двох людей. І кількість жертв може зрости. 38 осіб вважають зниклими безвісти. Повідомляють також про 120 постраждалих. Землетрус спровокував зсуви, зруйновано десятки будинків. За словами прем'єр-міністра, на допомогу в рятувальних операціях відправили 25 тисяч бійців сил самооборони. Пріоритет уряду – рятувати людей, і ми повноцінно відреагуємо на це лихо, зробимо все можливе. Понад 5 мільйонів жителів Хоккайдо залишилося без світла. Міністерство енергетики повідомляє, що пошкоджено вугільну електростанцію, яка обслуговувала півострова.
За словами влади, щоб відновити енергопостачання, може знадобитися тиждень. Небезпеки виникнення цунамі немає. Цих людей, що очищають водний канал від водоростей, можна прийняти за скаутів. Насправді, група в жовтому і блакитному одязі – учасники волонтерської програми, яку заснував король Таїланду Маха Вачхіралонгкон. Як бачите, допомагають навіть старі й діти. Це мене надихає. Якщо я можу підтримати суспільство, то діятиму. Називається програма «Волонтерський дух». З 2017 року, коли її було засновано, до неї вступило приблизно 4 мільйони осіб. Я дуже пишаюся, що отримала цю уніформу від короля. Учасники мають цілу низку завдань – від прибирання громадських місць до допомоги дорожній поліції в регулюванні трафіку. А в липні вони приєдналися до операції з порятунку 12 хлопчиків і їхнього футбольного тренера, які опинилися у пастці в напівзатопленій печері. Я закликаю людей приходити і ставати волонтерами. Це може допомогти суспільству. Покійний батько нинішнього короля керував країною приблизно 70 літ. У Таїланді його шанували і любили. Він мав тісні зв'язки з армією, яка 2014 року захопила владу внаслідок перевороту. Його син, схоже, збирається дистанціюватися від військового уряду. Він уже зажадав безпрецедентних змін у проєкті Конституції, яку запропонувала влада. Він також повернув контроль над королівським майном, яким формально керує уряд. На старті понад 4 тисячі велосипедистів. Лунає сигнал, і вони вирушають у непростий заїзд. В Альпах поряд з австрійським курортом Зельден проходить веломарафон. Довжина траси – 238 кілометрів. Понад 5,5 з них учасники їдуть угору. Велосипедисти проїжджають мальовничою долиною Ецталь. Звідси й назва марафону – Ецтальський. Перемогу здобув австрієць Матіас Нотегер. Він подолав дистанцію за 7 годин 4 хвилини і 2 секунди. На третьому місці теж його земляк, на другому – італієць. А серед жінок перемогла швейцарка Лайла Оренос. Вона проїхала трасу за 8 годин 5 хвилин і 30 секунд. У цьому марафоні це її п'ята перемога поспіль. Друге і третє місце вибороли австрійські велосипедистки. Грецький острів Калімнос – це переважно круті скелясті пагорби, сірі камені й сухий чагарник. Його пляжі кам'янисті, а земля занадто тверда для сільського господарства. Десятиліттями тут було мало туристів, бо всі їхали на мальовничіші й зеленіші острови по сусідству Кос і Родос. Однак останнім часом цей ландшафт став вигідною перевагою, завдяки якій сюди потягнулися відпочивальники. Калімнос приваблює тисячі скелелазів, які приїжджають підкорювати круті схили. За останніми даними, щороку на острів приїжджає близько 10 тисяч скелелазів. Тут для них розроблено майже 4 тисячі маршрутів. Інструктор зі скелелазіння з Франції Сімон відвідав острів приблизно 10 років тому. Майже одразу вирішив сюди переїхати. На Калівносі чудові краєвиди. Якість маршрутів і кількість скель теж неймовірні. Рівні складності дуже різні. У Франції чи Іспанії дорога до скель на автомобілі забирає кілька годин. Тут до місць для скелелазіння можна легко дійти з дому чи готелю. Острів також вважають одним з найбезпечніших для цього виду спорту. Це заслуга команди фахівців, які регулярно очищають маршрути від каменів і перевіряють кріплення. Тут можна знайти все, що треба. У будь-який час доби, щодня можна знайти вільну скелю. 20 років тому в тутешніх селах Масурі та Армеос було приблизно 10 будинків, таверна й невеликий продуктовий магазин для місцевих жителів. Сьогодні тут готелі, бутики, супермаркети, кафе, ресторани, сувенірні магазини, а ще місця, де можна купити спорядження. Весна і осінь – гарячі сезони. Усі працюють. Влітку наплив людей трохи спадає. Але це природно, бо дуже спекутно. Щороку на острові проводять фестиваль скелелазіння, який приваблює найкращих представників цього виду спорту.
Подивитися на Єрусалим по-новому, а точніше дуже по-старому. Ці туристи тестують екскурсію у віртуальній реальності. Археологи вважають, що такий вигляд мало місто 2000 років тому. Музей «Вежа Давида» планує почати проводити такі високотехнологічні мандрівки в часі вже наприкінці вересня. Називається екскурсія «Занурення в історію». Water plays a very important role in Judaism. Створив її австралійський стартап за сприяння археологів з управління старовини Ізраїлю. Одягнувши спеціальні окуляри, можна побачити, який вигляд мали фортеці, площі, вулиці та храми в період царя Ірода. Це було дивовижне місто, яке дуже вражало, майже як Рим. Чому б не використати всі наші знання, архіви, моделі, ілюстрації та не допомогти людям усе уявити, погуляти Єрусалимом у наші дні, але дивлячись на його минуле. Разом з екскурсоводом туристи відвідуватимуть 9 оглядових місць. Завдяки окулярам віртуальної реальності буде легше все уявити. Експерти вже обробили для нас інформацію. Ви бачите будівлі такими, які вони зараз. Одягаючи окуляри, ви вирушаєте в минуле і можете дізнатися, який вигляд мали будівлі раніше. Ірода називають царем-будівельником. Він реконструював другий храм у Єрусалимі, а також керував іншими масштабними будівельними проектами, зокрема зведенням фортеці, де сьогодні міститься музей «Вежа Давида». Зазвичай просто спираєшся на отриману інформацію, а тут перед тобою картинка. Гуляєш вулицями часів царя Ірода, який правив 2000 років тому. Огляд 360 градусів. Усе видно дуже чітко. Дивовижно. Віртуальна екскурсія триватиме приблизно 2 години. У майбутньому її розробники хочуть розширити часові рамки і підготувати окремі тури Єрусалимом в інші історичні періоди. Яскраво вбрані русалки зібралися на пляжі в британському містечку Бексгіл. Тут усьоме проходить фестиваль моря. Пані різного віку змагаються за титул «Найкраща русалка». Костюм морської красуні може коштувати сотні доларів. А ось Джолін сама створювала розкішний русалчин хвіст. На це пішло 1,5 року. У підсумку вона й перемогла в конкурсі. Організатори закликають усіх піклуватися про чистоту океану. Ми хочемо розповісти про збереження морського середовища. Хоча наше місто маленьке, але кожне невелике містечко впливає на життя океану. Тому всі мають розуміти, що роблять, і позбуватися пластику, який потрапляє до морів і валяється на вулицях. Активісти ще нагадують про те, що не слід виносити з пляжів каміння. Ми закликаємо не брати камені з пляжу. Вони запобігають ерозії. Ці камені мають призначення, тож не забирайте їх, будь ласка. На фестивалі можна розфарбувати зібрані на узбережжі камені і віднести їх назад. 7-річний Гаррі сподівається, що його камінчик потрапить у море і колись опиниться в Туреччині. Торік під час фестивалю жителі Бексгіла спробували побити рекорд із найбільшої кількості русалок в одному місті. На пляжі зібралося 325 морських дів. Однак організатори поки не отримали від книги Гіннеса підтвердження про рекорд. Наступного року вони хочуть повторити спробу. Міжнародний фестиваль перцю чилі у 8-ме пройшов у самому серці Італії – у Рієті. Тут демонструють 500 сортів пекучих прянощів. Для любителів гостренького також готують усілякі страви з перцем. Ми в Рієті вже втретє. Повертаємося тому, що нас радо приймають. Місцеві жителі гострий перець шанують. Мій чоловік їсть шоколадне морозиво з чилі, а я додаю його в пастою взагалі майже в усі страви. Гадаю, чилі дуже корисний. Я даю його своїм дітям. Про користь перцю чилі кажуть і медики. Дослідження показали, що він має антиоксидантні і знеболювальні властивості. Я не кажу, що чилі і речовина капсаїцин запобігають пухлинам. Але, як і деякі інші продукти, вони можуть допомогти у профілактиці, і вони, звісно ж, корисні. Утім, для жителів Рієті чилі не лише улюблена пряність. На його вирощуванні тримається місцеве сільське господарство. Тут навіть вивели власний сорт – Сабіно. Перець цього сорту дуже добре росте на нашій землі. Тому ми пропонуємо місцевим фермерам культивувати його.
А на цій кухні проходить кулінарне шоу. Гостям фестивалю розповідають, як готувати всілякі страви з чилі. Шеф-кухарі вважають, головне знати міру. Його треба зовсім трохи. Смачний навіть хліб з якісною оливковою олією і свіжим чилі. Чи бутерброд з червоною цибулею і перцем. Свіжа риба з чилі теж смачна. Але головне завжди додавати трохи. Лише тоді можна оцінити смак пасти, м'яса і самого чилі. Міжнародний фестиваль перцю чилі проходить у Рієті щорічно з кінця серпня до початку вересня. Відвідують його тисячі людей. У Киргизстані стартували Всесвітні ігри кочівників 2018. Ці спортивні змагання проходять у третій, покликані зберегти спадщину кочових народів світу. Проводять їх раз на два роки ініціатор Киргизька республіка. Цього разу тисячі осіб приїхали до міста Чолпон-Ата. Воно стоїть на північному узбережжі озера Іссык-Куль. На урочистій церемонії відкриття перед глядачами прийшло приблизно 2000 атлетів з 80 країн. Команду з Туреччини вітав особисто президент країни Таїп Ердоган, який перебуває в Киргизстані з офіційним візитом. Змагатимуться в 37 традиційних видах спорту кочових народів. Серед них незвичайний футбол на конях, стрільба з лука, перетягування каната, стрибки і соколине полювання. В іграх беруть участь і представники народів, які не є традиційно кочовими. Змагання триватимуть до 9 вересня. Зворушлива дружба несподівано об'єднала дитинчат абсолютно різних тварин у Пекінському зоопарку. В одному приміщенні мирно живуть тигренята, левеня, молоденькі гієни і цуценята золотистого ретривера. Співробітники зоопарку кажуть, що почалося все з того, що біла тигриця відмовилася від першого у своєму житті дитинчати. Раніше ми не вирощували дитинчат білого тигра, тому для надійності віддали малюка собаці. Для цього знайшли золотистого ретривера з маленькими цуценятами. Незабаром така ж доля спіткала амурських тигренят, левеня й плямистих гієн. Вони народжувалися один за одним і утворили ось таку дивну сім'ю. Гості зоопарку захопливо милуються веселою грою малюків. Це неймовірне видовище. Завжди думала, що коли такі тварини зустрінуться, то станеться щось жахливе. Але вони разом граються і ростуть у повній гармонії. Я зрозуміла, що тварини і люди схожі. Усі ми маємо почуття. Раніше вважав, що тигрів, гієни, собак слід вирощувати окремо. Однак тепер я розумію, що поки тварини малі, то здатні на міцну дружбу. Можливо, коли підростуть, почнуть віддалятися одне від одного. Під опіку мами ретривера загалом потрапили дві гієни, три тигренята, левеня і двоє власних цуценят. Диким звірятам зараз по 2 місяці. Коли виповниться, 3 малюків наймовірніше розділять. Хоча доглядачі кажуть, що можуть і залишити їх разом, якщо ті будуть ладити, як і раніше. У Пекінському зоопарку вже є подібна змішана сім'я. В одному з вольєрів упродовж 4 років разом живуть амурський тигр, лев і собачка з китайського села. Такими були новини до цього часу. Більше інформації про події на Прикарпатті, в Україні та світі, як завжди, отримуйте на нашому сайті. Нехай ніщо не стане вам у заваді на шляху здійснення мрій. Хорошого настрою вам бажає вся команда телерадіокомпанії «Раї». До зустрічі в ефірі.